Правоохоронці уже затримали трьох хуліганів, які вчинили погром в урочищі Сосунки. Напередодні вони поглумилися над місцем масового поховання євреїв. Зокрема, вони пошкодили 18 ліхтарів і тротуарну плитку на території урочища. Було знайдено і осіб за допомогою ще і свідків, які вказали їхні прикмети, встановлено осіб і осіб, які могли бути причетними до цього даного злочину. За результатами проведення цих всіх заходів було затримано вчора, 7 числа, було затримано трьох осіб, місцевих жителів, відповідно, 91-го, 94-го, 95-х років народження. Хлопці на момент вчинення злочину перебували у стані алкогольного сп'яніння. Кажуть, громити культове місце вирішили спонтанно і до жодної радикально налаштованої організації не належать. Просто взяли кілька літрів пива і відправились розпивати його в урочище. Із цих осіб один навчається на третьому курсі нашого Національного університету водного господарства природного користування. Один вже на сьогоднішній день закінчив навчання, зараз ніде не працює, і серед них був один неповнолітній. При розпиванні спиртних напоїв у одного із них виникла ідея звалити пам'ятник на цьому урочищі. Ну, відповідно, двоє останніх підхопили це починання. Нині молодики затримані і знаходяться в ізоляторі тимчасового тримання. У кримінальній справі, яку порушили за фактом хуліганства, триває слідство. А двох співробітників карного розшуку Рівненського міськвідділу міліції, які і вийшли на зловмисників, нагородив головний міліціонер області.